Ще один адвент – це ще один шанс, даний нам Богом. Це ще одне пригадування, що не можемо безвідповідально ставитися до часу, який є даром самого Господа. Щоб добре зрозуміти суть часу, розпочну з життєвої історії про професора, який так перейнявся своєю професійною діяльністю, що забув про найпростіші справи щоденного життя. Одного ранку його дружина пригадала йому: «Генрику, пам'ятай, що сьогодні переселяємося до нового будинку. Щоб ти це не забув, я до твого портфелю вклала картку з написаним пригадуванням. Прошу тебе, не забудь». День швидко минув, і запаморочений професор, як щодень, станув перед дверима будинку. На своє здивування застав його порожнім. Збентежений відійшов від будинку і присів на вуличній лавці. Попри запевнення, забув про важливу подію. Те, що сталося з даним професором, на жаль, стається і з нами. Часто ми так задіюємося у справи цього світу, що забуваємо, ким ми є, чиї ми є і куди прямуємо. Адвент, який розпочинаємо, є тим благословенним часом, в якому Бог нам пригадує про те, що насправді є важливим для і на кого чекаємо. Це час духовного відкриття і прийняття нового світла, нового життя і нового народження Христа в наших серцях. Хоча й заникло багато звичаїв, притаманних Адвенту, проте і надалі відчуваємо особливість цього періоду. Дух надії, духи сподівання і очікування. Усе наше життя складається зі сповідань і очікувань. Схоже, як діти в школі чекають на закінчення уроків і початок канікул, так і ми з надією чекаємо на багато чого. Голодний чекає на скипку хліба, бідний на зміну своєї долі, безробітний на працю, хорий очікує на здоров'я, некоханий шукає любові. В такому сенсі ціле наше життя є одним довгим адвентом. Слово Боже у Адвенті заохочує нас подивитися у двох напрямках. Подивитися позаду себе і побачити те, що було, згадуючи пам'ятку народження Христа, а також подумку вибігти вперед до того, що нас чекає в майбутньому, в часі повторного приходу Христа на кінці часу. Ісус прийшов у світ і об'явився Месією Спасителем. Звершив спасіння людського роду на Христі, заснував Боже Царство на землі. Це є перший вимір, який в Адвенті згадуємо і переживаємо. Ще істотнішим і важливішим є другий вимір Адвенту. Полагає він на чуванні і приготуванні на повторний прихід Христа на кінці світу. Засноване Ісусом Боже Царство ще не є довершеним. Кожному із нас Ісус доручив продовжувати його будувати. Не робимо цього самі. Невпинно помагає нам у виконанні цієї шляхетної місії сам Христос. Адвенті скеровує він до нас серйозне застереження. Пригадує про кінець світу і остаточний суд, на якому кожен з нас опиниться. В зв'язку з тим застерігає нас, щоб найважливіших справ у житті не відкладати на пізніше. Неодноразово повторює: «Чувайте, бо не знаєте, коли господар дому прийде».
Висновок такий, той розуміє Адвент, хто чуває, хто відкриває свій розум на мудрість Божого Слова, хто наповнює чування добром не лише на слові, але на конкретному ділі. Дорогі брати і сестри, маємо так багато чудових планів і добрих намірів, але часто відкладаємо їх на пізніше. Обіцяємо собі, наприклад, що більше часу присвятимо на поглиблення віри і приязнь з Богом, але постійно відкладаємо це на пізніше. Мріємо про кращу і глибшу молитву, але відкладаємо її на пізніше. Багато батьків хочуть більше часу присвятити своїм дітям, сім'ї, але відкладають це на пізніше. Складаємо плани, що колись більше часу і заощаджень присвятимо на допомогу бідним, потребуючим, але відкладаємо це на пізніше. Хочемо перестати бути залежними від алкоголу, паління сигарет, лінивства, марнування часу в інтернеті, але відкладаємо це на потім. А Адвент – це час, в якому Ісус закликає нас до того, щоб не відкладати найважливіших життєвих справ на потім. Тому каже: «Бажайте, чувайте, моліться». Загляньмо сьогодні в наші серця і задумаємося над тим, що в нашому житті нам і Богові не подобається, що варто змінити, що найбільше віддаляє нас від Творця, Вседержителя і Спасителя. Що треба змінити для того, щоб Ісус міг з радістю народитися і оселитися в нашому серці? Може, треба вийти зі стану лінивства на молитві, опускання недільної святої меси, марнування часу, егоїстичного зосередження на собі і на своїх потребах, груб'янства про відношення до інших, зарозумілості і гордині, пияцтва, нечистоти, скупства, пліткарства, нарікання на всіх і все довкола, гніву і злості. Адвент – це ще один даний нам Богом шанс направити те, що в житті ми занедбали і запустили. Тож як виглядатиме наше чування під час цьогорічного Адвенту? Задумалися ви над цим? Які постанови зроблено для того, щоб цей час був благодатним і незмарнованим? Який подарунок підготуємо Ісусу на Його день народження? Ось декілька тез, які, думаю, допоможуть нам плідно пережити час чування в Адвенті. Нелегковажно їх, бо вони зможуть нам допомогти підготувати наш дім на святкування народження Божого Сина, Князя Миру. А ми, які живемо в Україні, особливо очікуємо на прихід Царя Миру і Його панування. Тож нехай мир випливає з нас, з нашої переміни на людей миру. Цього бажаємо собі взаємно у цьогорічному часі Адвенту. Нехай між нами і через нас поширюється царство миру і справедливості, щоб люди, які нас оточують, бачачи в нас добро, славили святе Боже ім'я і самі прагнули стати учасниками Божого Царства.